Хочу нагадати, що борючись з російським інформаційним впливом, ми повинні посилити захист української мови в телеефірі. Це також питання інформаційної безпеки, бо це боротьба за український світогляд і розрив з руським міром. Хочу повернути до тями оплакуючи кремлівських сайтів. Ці тимчасові незручності – ніщо у порівнянні з тим, що у війні з Росією тисячі сімей втратили батька або сина, хтось залишився калікою на все життя, мільйони людей були змушені покинути свої рідні домівки і поїхати в нікуди, а українці і кримські татари в окупованому Криму зазнають репресій. Розширення списку санкцій проти Росії – це постійна вимога Народного фронту, тому що санкції – це один з головних інструментів боротьби з країною-агресором. А ще нагадаю про законопроект про введення візового режиму з Росії. Ми повинні використовувати усі виправдані методи для боротьби з агресором, який має платити високу ціну за напад на нашу державу.